Кава зі смаком благодійності. Відтепер у Коломиї можна і посмакувати улюбленим напоєм, і допомогти людям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Таку ініціативу запровадив благодійний фонд «Карітас». Підтримали їх власники місцевих кав'ярень. Про ідею та реалізацію проєкту наш наступний матеріал. Благодійний фонд «Карітас» виготовив паперові стаканчики із зображеннями визначних місць Коломиї. Їх роздали підприємцям, здебільшого це вуличні кав'ярні, які продають каву із собою, розповідає директор благодійного фонду «Карітас» отець Сергій Трифяк. Собівартість цього стакана є 1 гривня, та? І ми просимо, щоб власники доклали ту 1 гривню з того стакана, що вони мають, та? І 2 гривні, щоб могли клієнти, котрі купляють каву, докласти зверху, для того, щоб пожертвувати для благодійності. Тобто людина за бажанням платить за улюблений напій на 3 гривні більше, як зазвичай, і робить добру справу, допомагає людям, які опинились у складних життєвих обставинах, продовжує Сергій Трифяк. Ми годуємо більше 50 людей на день, ті, які бездомних, людей в складних життєвих обставинах, тут їдальні. Та наші їдальні у соборі щотижня годують около 120 людей. Та і це річ, котра, напевно, час карантину, у час такої дуже важкої економічної ситуації в Україні, та вимагає якоїсь нашої співпраці один з одним. І хоч сума невелика, та дає можливість закупити найнеобхідніше для повноцінного функціонування їдалень «Карітасу», наголошує отець Сергій. Ми розуміємо, що ці 2 гривні, напевно, ні для кого не є великою сумою, тому що, купляючи каву, кава є набагато дорожча, як 2 гривні. Ніде немає за такі кошти кави. Ці 2 гривні можуть послужити для того, щоб ми могли зібрати і приготувати ці обіди для потребуючих людей. Підтримали ініціативу майже 10 місцевих підприємців. Здебільшого це власники вуличних кав'ярень. В'ячеслав Веселовський власну справу відкрив 2 роки тому. Коли йому запропонували підтримати ініціативу, не вагаючись, погодився. Це діло добре. Добре, що є така організація, як «Карітас», що люди ціленаправлено цим займаються, допомагають іншим. Бо так не дуже часу ти займаєшся своїми справами. Хочеш деколи комусь допомогти, але мусиш і своє контролювати. А тут є такі люди, така організація, що залюбки їх підтримали. Нехай працюють і допомагають. За 2 тижні акції продали більш як 100 благодійних порцій кави, продовжує В'ячеслав Веселовський. Люди цікавляться і купують на кілька гривень дорожчий напій. Є така там цікава на буклетику написана «Кава зі смаком благодійності». Це так деколи чую, що мені, будь ласка, каву, і так читають буклет зі смаком благодійності. І ми зразу стаканчик, а деколи пропонуємо самі. У коломийських кав'ярнях, де можна придбати благодійну каву, є оголошення та буклетики, в яких зазначено, що тут можна посмакувати благодійною кавою і долучитись до доброї справи.